Фольклорний фестиваль у місті Будва розпочався. Фестиваль «Святий Штефан». Учасники з України, Скадовськ, Миколаїв, Хорватія, Болгарія. Представники з Хорватії. Фестиваль у Будві. Провінційний наш балет. Місто Скадовськ. Миколаїв. Учасники з Миколаєва. Учасники фольклорного фестивалю пісні, танців і музики «Святий Штефан» із Хорватії. Хорватія на фестивалі фольклорному пісні, танців і музики місто Будва, Чорногори. На фестивалі у Будві. Russia. For all, please give the USB to our DJ. Thank you. Колектив з Болгарії танцювальний. Ensemble nowadays Skadovs Ukraine. The exemplary variety. The Skadovs Ukraine. Acrobatical dance provincial ballet Skadovs Ukraine. Buonova dance. Everybody who play tonight for Ukraine, please you will be given podium certificate. Please. Molim vas, svi dođite do podijuma da podijelimo certifikate našim dragim gostima iz Ukrajine.
these team leaders, you will be given by certificate.